В який момент ти для себе прийняла рішення розлучитися і поїхати? Його дружина йому писала і дзвонила, от там любімий і так далі. І вона приїздила в Київ на свій день народження, а я мала зібрати свої манатки і іти. Ти живеш вдома під одним дахом із свекрухою, тобто з мамою Тараса. Як цей досвід? Досвід різний. Ти ж розумієш, що ти в будь-який момент можеш втратити батька для своїх дітей, свого чоловіка. Привезли оцих хлопців кастрованих. А я хочу бахнути, я хочу забути ці картинки. Це зґвалтування. Це без сліз, ну, сорі, не можу це. Він на тебе напав? Це було м'ясо сире, товсте, з кров'ю і перемотане ще якоюсь такою білою тканиною. І скільки витрачаєш на місяць тут в Америці? Я не хочу їсти трупів. Дуже комфортно так. Жити ось в таких будиночках, так. Приватні будиночки. Є басейн, у вас своя кімната. Хаус. Чоловік заможний у мами Тараса. Тут будівлі коштують там від мільйона доларів. Я про це не питала. Тарас, займаючись волонтерством, розворовує те, що йому приходить. Люди донатять 10 тисяч доларів, 15. Потім з'явилися Потап і Настя. Кінець. Друзі, всім привіт! Це новий випуск програми «Без комплексів» на каналі Олицька. І я приїхала до Нью-Джерсі. Це недалечко від Нью-Йорку, але в 7,5 тисяч кілометрів від Києва. Саме настільки далеко поїхала із 3 дітьми від коханого чоловіка Тараса Тополі співачка Альоша. Вона оселилася під одним дахом із сім'єю мами Тараса. Я гадаю, що сьогодні ми дізнаємось багато про те, як Олена змогла налагодити побут, чи змогла вона побудувати добрі стосунки із свекрухою, чи можна прожити за рахунок від виступів на благодійних заходах, в яких зараз беруть участь багато наших артистів, і як дається перша настільки тривала розлука із чоловіком, чия служба в ЗСУ в якості парамедика передбачає багато ризиків. Отже, зараз про все поговоримо і, ймовірно, разом поплачемо. Друзі, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, і йдемо знайомитись з Оленою. Привіт! Я Аня. Дуже приємно. Рада знайомству. Перший раз. Навзаєм. Мабуть, зустрічаємось. Але головне, рідні українські дівчата. Я хочу зразу сказати, відмітити, що ти дуже круто виглядаєш. Дякую. Просто ось така дівчинка, і хто скаже, що це матуся 3 діточок, яка всі нещодавно скажуть, всі народила. Ти дуже круто виглядаєш. Дякую. Ти схудла. Чи я така і була. Така завжди була. Так. Я думаю, що пора вже відкрити такий секрет, що камера завжди додає 5 кілограм, тому, щоб усвідомлювати, яка насправді людина, треба 5 кілограм забирати і ще трохи зросту. Тому що коли мене бачать, знаєш, ой, а ви Альоша. Ми не думали, що ви така маленька. І так, знаєш, такі розстроєні. Що я рада тебе вітати в Америці. Це дуже круто, що ми можемо ось так з тобою офлайн зустрітися тут, ти тут з 3 дітками. Я теж сином, власне, матусі в евакуації. Як ти взагалі себе почуваєш? Як в тебе настрій? Я кожен день чекаю перемоги, як і всі. І, в принципі, буквально завтра у мене має бути зйомка на обкладинку нової пісні. І от мені там стилістка пише, чи є у тебе козаки, а чи є у тебе те. Ну, з одягу просто питає. Кажу, воно все є, але воно в Києві. Я тут навіть не хочу купляти собі ніякого одягу, тому що я вірю в те, що дуже-дуже скоро я повернуся додому. І мені не треба по 8 пар козаків там і так далі. Та? Тобто ця надія вона, і віра, вона завжди у всьому проявляється. В кожній секунді мого життя, в кожній справі. І діти дуже чекають. І, звісно, що коли ти знаходишся далеко, ти читаєш всі ці новини, а новин багато з різних каналів. І ти переживаєш це не локально, як люди, які живуть в Києві, які живуть в Харкові, які там страждають. А ти сприймаєш це все от глобально,
про всіх, про все, про кожну цю локацію, про кожну точку, де що відбувається. І це крає серце, звісно. Дуже часто бувають такі моменти, коли виливається вже емоційно те, що накопичилося. І депресії бувають, якщо чесно. Але віра і надія, вона завжди жива. І я й сьогодні думаю, що може завтра вже подзвонить Тарасик і скаже: «Все, кохана, можете збиратися». Тобто можна сказати, що ти оці 8-9 місяців на валізах просто сидиш і чекаєш? Я не просто сижу, звісно, я чекаю, але так само беру участь в багатьох благодійних концертах, акціях, де це тільки можна. Збираємо кошти для України, для зимнього одягу зараз, для солдат. Тобто намагаємося брати на себе певну відповідальність за майбутнє України, не просто тут ховатися, а робити щось. Ти певною мірою облаштувала свій такий творчий куточок, і нас запросили сьогодні в таку студію просто в Америці, в Нью-Джерсі. І це дуже так цінно, тому що я так розумію, що поки діточки в школі і вдома, так, тебе ж так, маленька дочка взагалі, ти можеш позайматися творчістю. Що це за таке місце, куди ти нас запросила? І я так розумію, це для тебе дуже важливо, щоб була якась отрада. Так, вийшло дуже, я би сказала, фантастичний збіг обставин, та? Що я тут зовсім недалеко, хата знаходиться. Чому ми саме тут? Тому що тут живе мама Тараса зі своїм чоловіком. І ми саме сюди і прилетіли, тому що тут є допомога, є де жити. І от пройшов місяць після того, як ми сюди приїхали, і я розумію, що я просто не можу більше сидіти в будинку. Так, я літала на концерти, але мені треба якесь місце, де я можу побути наодинці з собою, свою творчість реалізовувати і так далі, репетирувати, тому що це так само м'язи, це як спорт, ти маєш цим займатися. І от я жалілася Тарасу про це. І він мені знайшов, він просто в інтернеті, отам сидячи на передовій, мені знайшов цю студію, він написав директору цієї студії імейл. І це Джордж Роскіс, він є директором студії Architect Music Academy. Ось це вона. Коли я побачила кімнату, яка отам знаходиться, я просто дякувала і Господу, і Тарасу, і Джорджу за те, що так склалося, так зірки склалися, що це все так поруч. І для мене це дійсно дуже така відрада. Я тут насолоджуюся, я можу тут і малювати, і співати, тобто і писати пісні, і записувати інтерв'ю. І це безкоштовно? Вони так, не беруть гроші? Так, безкоштовно, не беруть нічого. Хоч я пропонувала. Боже, це круто. Олена, ти сказала про те, що в тебе були певним часом, як, мабуть, у кожного українця зараз, навіть депресія. Що це за стан, як ти з собою справляєшся в найгірші хвилини? Я навіть не знаю, як описувати цей стан. Це повний... Це пустота. Така чорна діра, в якій ти не бачиш ні себе, ні вчора, ні завтра, в якій ти не розумієш сенсу того, що відбувається. Тобто є дуже багато запитань, на яких немає відповіді. І просто іноді стає настільки прикро, тому що Україна ніколи не зазіхала на інші чужі території. Україна ніколи нікого не намагалася українізувати із інших національностей. Ніколи не брала чужого. Тому просто прикро, що така велика країна, як Росія, просто гвалтує маленьку. Весь світ спостерігає за цим, так, нам допомагають, але я не розуміюся взагалі на політиці, я не розуміюся на цих відносинах міжнародних, але при тому я і не розумію, чому так довго ця війна відбувається. Чому так довго нас гвалтують? Чому так довго бідна Україна страждає, руйнуються міста і гинуть діти? Я цього не розумію. Але я точно знаю, що дух український незламний. Я точно знаю, що правда, якою б вона не була, вона вийде на поверхню, вийде для всіх і стане очевидною. В будь-якому випадку, велика вона чи маленька,
гірка вона чи солодка. Це буде, і це буде однозначно, тому що такі закони Всесвіту. І я це точно знаю, і я просто цього чекаю. Ти знаєш, оце питання психологічного такого стабільного стану, особливо для жінки, яка виховує дітей, особливо трьох дітей, це дуже таке важливе питання. Як зробити так, щоб, по-перше, справитись із собою, з цим станом, а по-друге, щоб це не поширилось на діточок і ніяк на них не вплинуло. От скажи, як, власне, ти особисто працюєш із... Ну, із надтяжкими станами і ну, таке розуміння, як депресія. Тому що депресія є в кожного українця зараз. Коли у мене такі стани, я намагаюся просто побути наодинці. Я йду сюди, на студію. Я можу тут собі плакати, сміятись, що завгодно. Тобто це ті стани, які я маю пережити сама. Просто сама в собі розібратися через духовні свої усвідомлення, пізнання. Розуміння. Я набуваю того стану, який трохи відкриває мені, як жити далі. Іноді чоловіку дзвониш в таких станах поплакати, просто поділитися, чи намагаєшся його не турбувати? В таких станах неможливо взагалі говорити, тому що ти не можеш сформувати в слова те, що відбувається всередині. Це те, про що не говорять, і це лише твої особисті переживання, які не можуть бути зрозумілими для іншого. Ти якби не знаходишся в реальності в цей момент. Як взагалі от ці стреси, евакуація, постійні переїзди, адаптація до нових умов, до нової країни вплинуло на твоє здоров'я? От ти по собі щось помічаєш? Я, наприклад, в мене, знаєш, такий довгий список. І волосся випадає, і, ну тобто, і зі шкірою... Тобто, я це розумію. Я навіть до лікаря не ходжу. Але розумію, що там щось є вже. Але... Я до лікаря не ходжу, тому що тут занадто дорого ходити до лікаря. Я зрозуміла. Перше, у мене немає тут ні ТПС, нічого. У мене вперше в житті тут гланди опухли. Я не розуміла, що відбувається. Взагалі ніколи не знала, що таке взагалі гланди. Тобто, і у мене постійно щось таке відбувалося з горлом саме. Для мене це були такі дивні речі. Звісно, що я дзвонила своєму лору в Київ з лор-інституту, там, де я завжди у свого лікаря, у свого фоніатера. І він мені там підказував, що робити, як полоскати і так далі. Але я можу сказати, що якщо людина налаштовується на як себе відчути, тобто налаштовується на те, щоб правильно оцінити свій стан і себе почути із середини, то кожен із нас може знайти лікування самостійно, без допомоги інших лікарів. Якщо це, ну, скажімо, не щось там перелом ноги, я розбиралася з цим, в принципі, сама. Але можу сказати, що стосується горла, я на ніч завжди одну ложку десертну меду перед сном. Щоб там все... Мені мед допомагає. Тобто у кожного щось своє. І мені підлюковує все. І горло, і мені здається, все-все. Мед для мене – це як Україна. В принципі, тут зі здоров'ям менше питань, ніж з душевним станом. Як тобі Америка? Я знаю, що ти вже не перший раз, тому що ти народжувала середнього... Ні, старшого. Старшого, так. Старшого сина ти народжувала в Америці. Тобто це як... Ну, я 9 років назад. 9 років назад ти була з половинкою навіть. Угу. І як зараз? От як ти себе почуваєш в цій країні? Чи комфортно тобі? Я можу сказати, що як тоді, так і зараз. Це класна країна. Напевно, комфортна. Але... Я, може, якийсь олдскул. Мені до душі наші Карпати, наш Київ, наш Крим. І дуже хочеться додому. Що тобі тут не подобається? Вода. В якому сенсі? Вода хлорована. Ага. Хлорована вода, що я, коли вперше набрала собі ванну, я дуже люблю ванни. Угу. Я набрала ванну води, і я... Просто я хоч бери і не дихай. Випаровується просто стільки хлору. Я розумію, але в Україні вода мені більше подобається. Угу. Що ще? Ой, не подобається, що я тут насильно, скажімо так.
метафоричному плані. Що це не з мого бажання я тут, не з того, що мені тут є що робити, є чим займатися, якісь плани тут. Ні, я просто тут, тому що треба. Ти живеш вдома під одним дахом із свекрухою, тобто з мамою Тараса. Це такий будинок якось цей? Ну, такого плану? Двоповерховий будинок. Ну, може, якось цей. Так. Як оцей, да? Так? Так. Це такий американський формат. Так. Ну, це дуже комфортно так. Жити ось в таких будиночках, так. Приватні будиночки. Є басейн, у вас своя є кімната. Пулхаус. Ага. Так, у нас є своя кімната, там, де я з дітьми. Угу. Хоча там є ще кімната, куди можна було б, скажімо, розділитися, та, щоб не так... Ну, нам і не тісно, от, але всі ж тягнуться. Я на маленькому диванчику з Марійкою сплю, а хлопці сплять на великому ліжку. Але так часто стається, що або ми всі в чотирьох на великому ліжку, або всі в чотирьох на маленькому диванчику. Я в позі зю. Для мене це і досі, знаєш, як дитинство не закінчилось. Якось так, але прикольно. Це вже їх дім, чи вони знімають? Ні, вони їх купили дім. Його. Так. Я знаю, що тут будівлі коштують там від мільйону доларів. Я про це не питала, якщо чесно. Ні, ну так це ж в принципі. Вони жили в Сафарні перед цим. Тобто це не кредит, це ні. Тому що кредитні історії тут дуже популярна. Я знаю, що це популярно. Коротше, чоловік заможний у мами Тараса. Я не знаю, як оцінити, чесно, те, що я просто не знаю. Її історія. Вона переїхала в Америку по яких справах? Вийшла заміж. Вийшла заміж за американця? Ні, за українця, який дуже давно живе в Америці. Ух ти, а де вона з ним познайомилась? Я, якщо чесно, не пам'ятаю конкретно цієї історії, але мені здається, це було на сайтах знайомств. Прикольно. Тобто вона 9 років тому приїхала в Америці, вийшла заміж. Це дуже цікаво. Чим займається тут і чим займається її коханий чоловік? Вона є в Союзі Українок Америки. Вона є редакторкою журналу, який вони випускають. Тобто це український журнал. І поезія, і якісь новини, і якісь інтерв'ю. Ну і зараз вона в першу чергу бабуся. Це її головна зараз така її статус головний, тому що ну, і їй це подобається, так буває тяжко іноді з ними, і вона дуже втомлюється. Троє зразу внуків так, на голову звалилися. Але їй це приносить насолоду, тому що вона розуміє, що в якийсь момент ми поїдемо. І в хаті було весело і гучно, і стане тихо. А Алекс, її чоловік, працював в ООН. Зараз він на пенсії, але він так само дуже багато і зараз дає інтерв'ю з приводу політичних поглядів того всього, що відбувається в Україні. І українські телеканали дзвонять, і онлайн-інтерв'ю ці всі відбуваються. І їздить він десь кудись на інтерв'ю, на зустрічі. Тобто він і політичний, і громадський діяч, і ще гарний дідусь. Ну, а розкажи, от взагалі, то ти починаєш жити з свекрухою під одним дахом. Ну, розкажи, як цей досвід жити? Досвід різний. А ну, розкажи. Тому що ну, це не просто, так, тим більше в таких просто, умовах. Це не як і для неї, так і для мене. Але це було спочатку. Ми розуміємо, що ми нікуди не дінемося одна від одної. Та? Ми все одно будемо під цим одним дахом до певного моменту. І я намагаюся навпаки знайти в цьому певні плюси, тому що це можливість дізнатися більше одна одну, розуміти, відчувати, бачити. І зараз досить гарні відносини. Але... Я би навіть сказала, такі, як і з мамою. А от до цього добре один одного знала? От коли ти 9 років назад приїжджала сюди народжувати, ти так жила так, разом? Так, але мама потім полетіла в Америку, і вона вже давно тут досить живе. Тобто ми бачилися, вона прилітала з Америки зазвичай влітку, це був серпень, на місяць. От вона зазвичай просто з дітьми була, то вона хотіла бачити онуків і це все. Скажімо, наздогнати те, що вона втратила, та, не будучи в Києві.
І у нас же паралельно, що у мене, що у Тараса, завжди є якась робота, ми кудись їдемо, щось робимо, десь відсутні. Тобто так, щоб було якесь спілкування, як тут зараз, то такого не було в Києві. От які от головні ці тригери, як ви налагоджували? На чому з'являлися якісь непорозуміння? Це питання здоров'я, що відноситься саме до дітей. Це питання наші зі школами, тому що для мене в певній мірі американські школи і вимоги були дикими, та, коли ти тільки приїздиш, тільки це все розумієш, усвідомлюєш. От, скажімо, тут зовсім все по-інакшому. Я звикла до більш людських відносин. Що ти просто маєш на увазі? Якщо я прошу вчительку в Києві, та, у нас, подивіться, будь ласка, проконтролюйте, щоб Рома не їв там, бо він алергік, та, щоб Ромі не потрапило там гірчиця, там горіх, якісь те, що для нього є алергенами. От, то вона дивиться, контролює. Це просто по-людськи. Угу. Тобто вона не несе відповідальність за це. То тут ми маємо зробити ряд вакцинацій, та-та-та, це все, щоб, не дай Бог, інакше нас зі школи попруть. Ти проти вакцинації для дитини? Ну і взагалі для себе? Ми маємо певні етапи вакцинації, але так як Рома алергік, і саме його алергія почалася після другої вакцини від гепатиту Б, я передивилася це все. Якби я трошки інакше дивлюсь на ці речі, особливо, коли у нього загострення. Ну, коротше, у мене є мої спостереження за дітьми, та, певні. І я розумію, що зараз їм це не потрібно. А тут просто без вакцинації, ну, взагалі, тут реально, навіть у заклад не пускають без вакцинації від ковіду. Я не збираюся заходити в такі заклади, тому що це дискримінація, в першу чергу. Тобто я знову про людські речі, знаєш, про по-людськи. По-людськи це неправильно. Коли людина вже їде в машині в масці, у себе в машині одна, то це якби, ну, дико. Too much, так. Це боятися вже, я не знаю, самого себе. І мама Тараса на чому наполягала? Був момент, коли вона запропонувала зробити дітям тест на ковід. Я можу сказати, що будь-який лор, свідомий, відповідальний, який точно знає, що він говорить, по-людськи, він ніколи не скаже, що це нормально, оці тести. Тому що через ніс, через слизову, недалеко до мозку. І що на тих щіточках, і те, як ними ковиряють всі абітурієнти, яких ставлять, це не лікарі, це не. Тобто вони просто засовують тобі і ковиряють тобі мозок. Тобто, що вони там можуть порушити? Ніхто за це нічого не несе, розумієш? Тому я цьому не довіряю і не збираюся. Я, ну, ні, так ні. Не можу зайти, значить, не можу зайти. Окей. Я від цього менш щасливою не стану, повірте. Ну, а мама Тараса просто вона вже звикла до цього, да, мабуть? Скажімо, їм легше зробити ці вакцини. Мені ні. Я розумію, що це має наслідки. Для когось має, для когось немає. Хтось помирає. Але ніхто відповідальності ні за що не несе. Я несу відповідальність за своїх дітей. І я зараз не готова їм давати таке навантаження. Наскільки я зрозуміла, що твої діточки, старші сини, тому що в тебе дуже маленька дочка, скільки? Два роки? Два роки. Сини вчаться в школі в американській, а потім після школи приходять і ще роблять програму української школи. Ну це ж капець. Я для свого сина таких стресів позбавила його тих стресів. Дуже багато сімей зараз, хто ховається по різних країнах і чекає перемоги. Дуже багато дітей, які навчаються от в школах, там, де вони живуть зараз. І паралельно програма українська у них так само йде. Це безкоштовна школа в Америці? Так. Public school. Так. Що тобі подобається і що не подобається в тому, що є в цій програмі? Я не можу оцінити, тому що все англійською. Я лише можу сказати, що рівень в українській школі набагато вищий і складніший. Тому зараз, коли вже трохи легше стало з мовою у дітей, тобто вони вже більш-менш розуміють, говорять,
то вони приходять туди налегке, а потім додому українські уроки робить. Оце вже тяжко. І ти з ними робиш. Ти мені сказала за кадром, що ти вивчаєш всю програму і робить з діточками сидить. Так. Нам вчительки висилають просто уроки всі, угу. класні і домашні роботи. Угу. Я це все передивляюся, вивчаю. Якщо я не знаю теми, я її вивчаю. Угу. А потім вже я роблю ці уроки з дітьми. Ти вже багато говорила в багатьох інтерв'ю з приводу евакуації, з приводу того, як для тебе особисто почалася, як для вас, для вашої сім'ї почалася ця повномасштабна війна. А ви дуже така міцна сім'я, велика. І в який момент ти для себе прийняла рішення розлучитися і поїхати? От в перші дні, ти ж, я так розумію, ви взагалі були ще в Україні, так? Ми в Києві були. І коли ось це ти прийняла рішення поїхати в Америку? І як воно взагалі виникло? 24-го зранку ми сіли в машину всі в 5 ранку і просто поїхали. Через 23 години ми були в Золочеві. Ми поїхали просто на Західну Україну з дітьми. Нас віз тато Тараса. Ми там пробули 2 тижні. Разом з чоловіком? Ні. Чоловік залишився. От як оце рішення було? Він готувався до цього. Це я не вірила в те, що це відбудеться, тому що я не вірила в ці неадекватні взагалі речі, які можуть... Тобто, як і для всіх були попередження, так? Ну, це просто якийсь злий жарт, цього не може бути. Чесно, я не вірила настільки, що я не заправляла машину. Він мені кожен день казав, ти повертаєшся ввечері, якщо ти ввечері, ти останнє повертаєшся, будь ласка, щоб бак був повний. І саме я заправляла до того, а саме в той вечір я не заправила. І у нас буквально там чуть-чуть було бензину, він просто так дивився на мене. Звісно, що, ну все, ну що я можу зробити тепер? Він лишився, він готувався, я, в принципі, готова була. Я знала, напевно, що він залишиться. Тут навіть питання не було. А от, наприклад, Олексій Орестович вже навіть рюкзачок склав. Тому що він знав вже і точну дату. Тобто за 2-3 дні він вже сидів з рюкзачком. Mm-hmm. Дружина була поряд, але тільки от поїхала потім. От, наприклад, його Тарас історія. Так само. Тарас так само. Тобто вже рюкзак був складений, і він вже знав, що він поїде. У нього були спальники і все-все-все, що там він збирав. Капець. І я до того не була дотична абсолютно, тому що я думала, що це дурня. Виявилося, що ні, що ще є в світі такі неадекватні люди, як ми знаємо хто. От, але це все, знаєш, як одна якась ніч, не знаю, ранок, який досі тягнеться і ніяк не закінчиться. Хтось от розказує, знаєш, такі як моменти. Виїхала в спортивному костюмі, взяла з собою на підборах там якісь одні туфлі, не зрозуміло для чого. Потім, значить, в баку було буквально скільки бензину, скільки грошей взяла з собою? Ми взяли чи були всі якісь гроші. НЗ? Ми взяли всі гроші, які у нас в НЗ були. Просто їх впакували і все. Поїхали з нами в Золочів. Як швидко вони закінчилися? Ми не витрачали грошей особливо. Тільки найнеобхідніше. Такі запаси, макарони, крупи, олія. Ну, фрукти для дітей, те, що треба, там, вітаміни і так далі, овочі, те, що, скажімо, довго не зберігається. Але ми не витрачали багато грошей, старалися економити. Ну, це дуже важливо, знаєш, коли ти, наприклад, залишаєшся взагалі без нічого з приводу грошей. От, ймовірно, що навіть там на ті НЗ були якісь свої плани до війни. Я не знаю, от говорила з Роміною, вона казала, хочу купити квартиру і витратила там 1 мільйон гривень, які в неї були на карту, щоб інвестувати. Просто витратила в Європі в евакуації. Каже, та все пропало, понятно. От, я не знаю, скільки це треба купувати, щоб 1 мільйон гривень. У вас на ті гроші, яка там сума грошей, що ви на них планували? І... Я навіть не пам'ятаю, яка сума була, по-перше. Ми на них нічого не планували, тобто це просто зароблені гроші, які лежали. То це не були великі гроші. Ми пробули там в Золочеві 2 тижні, і після цього вже поїхали у Варшаву. Рішення про Америку, хто його прийняв? Тому що одна справа не, поїхати не, не до Варшави. Просто більше куди. Ну, у нас немає нікого, мені потрібна допомога, тому що тато Тараса не може з нами бути. І він, скажімо, діти йому не даються, в плані, що з Марійкою, з маленькою, коли вона постійно на руках. В Золочеві ми поїхали до няні. І ми жили у нашої няні, яка періодично до нас в Київ приїздила, коли у нас співпадали якісь там тури, концерти, то вона приїздила, сиділа
з дітьми. А тут ну, я просто з трьома на руках з Марією. Це просто це нереально. Поки ми були у Варшаві, і всім треба щось, всіх треба нагодувати, всіх треба помити, всіх треба одягти, всіх треба погуляти. У мене обривалися руки, якщо чесно. У Варшаві дуже тяжко було. Цей тиждень мені здався, що там просто я півроку була. І ми жили в такому готелі, я не знала, я просто це забукала, просто перше, що у мене було. Там попалося найближче до аеропорту, щоб далеко не їхати. І це була маленька кімната з одним ліжком, з отакою от, отакий душ. Не було там ні холодильника, ні чайника, нічого не було. І ці каші, я бігала вниз, Рома Марко їх закривала в номері, щоб вони посиділи з Марі. Поки я збігаю, наберу кипятка, запарювала якісь каші, які я купила там в якомусь магазині, якісь банани, я туди додаю, тобто якийсь сіль там, якісь. Тобто це були такі, щось мішала там ці, розумієш, тобто якусь гречку, пластівці. Тобто, в принципі, ну, якби це окей, для багатьох це окей і зараз. Коли ти входиш в певний режим, а коли ти просто це таким... Знаєш, в якийсь момент різко відбувається, і ти маєш це все організувати. Це досить складно взагалі в голові вкласти, щоб це все якось влаштувати по полочкам, що за чим ти маєш робити, коли і так далі. Це досить такий, знаєш, хаос просто. Хаос в голові, хаос навколо, і ти ні з чим не можеш справитися нормально. Плюс холодно. Єдине, що мені принесли ліжечко для Марії. І от ми, якби, але все одно вона спала з нами, ми в чотирьох на одному ліжку. І мені треба було їх і нагодувати, тому що у нас були тільки сніданки, треба було десь ходити їсти. Але і ж це було... не готель для українців, знаєш, як вони надають. Тобто це була платна історія, скільки там тиждень. Так, я заплатила, так, я платила за все. Біля готелю була просто дорога, тобто хотілося десь з дітьми вийти погуляти перші пару днів. Ми вийшли гуляли біля готелю навколо. З маленькою дитиною, ну... Де? Тобто просто це асфальт, парковка, і ти якби на парковці гуляєш. І ми пішки, я її носила, вона ж довго не може ходити, я носила її в парк, і це просто... Ох. І вже в останній день десь ми там у когось купили коляску, вона ще не складалася, то ми так і не розібралися, як вона складається. Я кажу, я без коляски звідси не поїду. Я кажу, я в аеропорт, ці всі перельоти, я не можу без коляски. Все, мені коляску, кажу, хоч де. Ми знайшли там якусь коляску, і я з цією коляскою просто мені, Господи, дякую. Що? Просто коли ти фізично дуже втомлений, у тебе немає ніяких духовних думок, чесно. Можна сказати, що жити у Варшаві тиждень в готелі або поїхати в Америку до близьких там родичів, це, ну, можна сказати, що ви просто зекономили для того, ну, ви ж не знаєте, скільки воно там буде. Ну, все. Тут не в грошах питання, розумієш? Питання в наскільки це фізичне навантаження. Чесно, я була у відчаї прямо від того, наскільки я втомилась там. Можливо, для когось це окей. Для мене фізично це було тяжко. У Варшаві були тиждень, після цього за нами прилетів чоловік мами Тараса і забрав нас в аеропорту, нас перестрів, і ми одразу полетіли у Нью-Йорк. Звісно, що коли ми прилетіли сюди, набагато легше стало. Ти говорила про те, що ти навіть не маєш тут медичної страховки. Тобто в тебе є, тільки у старшого сина Роми є страховані через те, що він народився тут в Америці 9 років тому, а в тебе, власне, та двох діточок немає. Так. По якій програмі ти сюди приїхала? Тому що, наскільки я знаю, що програма United for Ukraine, вона передбачає медичне страхування безкоштовне для українців. Або ти приїхала просто по туристичній візі? Ця програма передбачає те, що ти сказала, але... Вона передбачає ще те, що я не можу виїжджати з країни. І діти так само. Якщо ми виїжджаємо, у нас програма все це скасовується. Угу. А так як я їжу, літаю, для мене це, напевно, неможливо. Угу. І я все ж таки сподіваюся, що ми дуже скоро таки виїдемо з цієї країни. Ну, ти потуристичний зараз з так, діточками? Так. А от ти говорила про те, що хочеш ще як дозвіл на роботу відкрити.
Так, щоб я мала можливість, поки я перебуваю тут офіційно, щоб я могла заробити якісь гроші, тому що ну, просто так на подяки я довго не можу. З приводу б'юті-індустрії, як ти, чим ти зіштовхнувся, чи робиш ти взагалі тут манікюр, ходиш до косметолога? Не роблю, бачиш, я руки ховаю. Серйозно, не робиш? Ні. Не робила жодного разу? Ну, я сама собі роблю так, ножничками. Косметологи? Ні. Нікуди не ходиш? В тебе реально така, ну, гарна шкіра, така, я... ніби ти вчора була, знаєш, під масочками лежала. Серйозно? Милом можу мити. Так, зачекай. Ну, доглянути волосся, це ж все, пофарбуватися, ти блондинка. Я не фарбувалася вже дуже давно. Ти що, серйозно? Не. Тобто, полікуватися – це народні методи, зробити так. Манікюр, сходити до косметолога та пофарбуватися. Все сама собі. Все сама собі, так. Серйозно? Так. Це сьогоднішні реалії. Це через економію? Я і в Україні така сама була. Я лише отримувала пропозиції від різних клінік і салонів, де дійсно гарні, круті технології, які я не проти була якби випробувати, що це таке. От, тому я і ходила туди. Ну, я не можу сказати, що я прямо залежна від цього. Я знаю, що ти вегетаріанка. Угу. І це, мабуть, один з таких основних конфліктів навіть з твоїм чоловіком. Він м'ясоїд. Це не конфлікт. Як взагалі у вас у відносинах, то все було спочатку, коли ти перейшла, я так розумію, після останньої вагітності ти перейшла на вегетаріанство, ти перестала так. їсти м'ясо. Як твій чоловік дивиться на те, що там ти годуєш дітей м'ясом, чи не годуєш? І... Я годую дітей м'ясом. Для тебе це не принципово? Не принципово, це мій вибір, усвідомлений, дорослий. Кожна людина може його прийняти або не прийняти. Тобто моє рішення прийнято. Рішення прийнято вам. Тобто ти це сама, мене... тільки це для тебе? Так, це для мене. Звісно, що діти мене питали, мама, чому? Я їм пояснила, що для мене, я усвідомила це глибоко для себе. Що я не хочу їсти трупів. Тому що до цього усвідомлення не було. І я їла м'ясо як просто продукт, який робить людина, та, якось щось виробляє. Тобто, але те, що це трупи, я не хочу. Ну, просто, ну, я не хочу. Ну, в якомусь інтерв'ю ви навіть говорили удвох з Тарасом, що це, ну, він тебе не розуміє. В цьому ти його також я не розумієш. Я не заставляю нікого мене зрозуміти, а просто не заставляти мене їсти м'ясо. І все. Діточки їдять? Їдять, але так вибірково дуже. Ти приїхала сюди в Америку. Як свекруха ставиться до того, що ти вегетаріанка, і чи є у вас якісь... Це не її проблема, це моя проблема. Ну, просто я до того, що, знаєш, бути вегетаріанкою в Америці, ну, і в принципі, будь-де, вважається, що це, ну, чималі кошти, знаєш, там, щось собі вибрати, щоб таке, що... чи ні? Чи, може, я помиляюся? Я не люблю наїдатися, в першу чергу, та? Якби було м'ясо, ну, скільки там його треба? Так само і, ну, я їм рибу, я їм молочні продукти, овочі, фрукти, горіхи, гриби. Молочко повно, ти також повно їси? Повно всього, що можна їсти, так. Угу. Але нещодавно до мене вже і з приводу усіх тваринних продуктів до мене прийшло бажання і це залишити. Це не тому, що я під впливом, не знаю, когось, да, з цього приводу. Ні, це просто внутрішнє моє відчуття. І все. Мати з чоловіком, сім'я Тараса допомагають вам? Ти говорила в одному інтерв'ю, що ти, в принципі, за продукти ти не переживаєш. Тобто всі так. все купують вони так, в основному. Так. Я можу купляти дітям одяг, і то так само мама з Алексом і вся родина Алекса, там дуже багато онуків, тобто у нас одягу повно. Я купляю іноді якісь там кросівки, знаю, куртки, те, що так необхідно і чого дійсно немає, можу на це витрачатися, якісь подарунки. Ну і продукти іноді щось купляю, якісь смаколики. Як тобі взагалі продукти? Як ти оціниш продукти в американських супермаркетах? Чи вони такі ж якісні, як в Україні, або є величезна різниця, на твій погляд? Є величезна різниця, я цю різницю відчула ще 9 років назад, коли сюди прилетіла. Коли я ще їла і м'ясо, і все. Тому мені м'ясо було не м'ясо, і овочі не овочі. Мені подобаються тут фрукти, і тут деякі мені подобаються. Груші, мені подобається малина, тому що вона така тут велика, красива. Але я розумію, що у мами на городі вона була інакша взагалі. Тобто
З чим вони це все вирощують, я не знаю. Тобто ти штучність відчуваєш у продуктах все ж таки? Абсолютно, особливо овочі. А органіка? Чи є взагалі різниця? Вони дорожчі? Ну, різниця тільки в назві, знаєш? І в ціні. І в ціні, да. Скільки витрачаєш на місяць тут, в Америці? Не знаю. Ну, це $1000, це $3000. Якщо ти не знімаєш житло, ти... Ні, до $1000. Як ти зараз заробляєш? Що ти робиш? Може, ти продовжиш писати пісні? Я чула, що ти говорила про те, що ти озвучуєш казки. Що є твоїм основним доходом зараз? І чи є він взагалі? Я періодично отримую свої авторські нарахування на картку. Так. Наприклад, за казки свій гонорар я так само отримала. У мене бувають періодично виступи там корпоративи, це українці, які живуть тут. Вони, по-перше, донатять дуже багато. Я не називаю ніяких сум, так символічно. Ну це благочинні концерти? Чи як і просто... благочинні концерти, тобто є благочинні charity events, де збираються кошти, і там ти від'їздив 5 чи 6 концертів та тур, то організатори, вони просто дякують. Вони дякують грошима. Це ну, просто підтримка. Тобто це не гонорари. Я не можу це назвати гонорарами, ні якоюсь оплатою. Це те, що вони можуть дати. Це невеликі гроші якісь, але це хоч щось. Але коли ти чуєш на цих концертах, що люди донатять $10,000, $15,000, там ще хтось, ти думаєш, вау, я дуже рада, що я беру участь в цьому. Тому що я є частиною того доходу, який піде за потребами. Я от хочу тобі сказати про те, що я писала нещодавно інтерв'ю з концертним продюсером, який організовує тури Америкою для наших українців. До цього він організовує для росіян, але це його принципова позиція. Він одесит, живе вже давно в Чикаго. Це Ігор Голубчик. І він говорив мені про те, що оці благочинні концерти, які організовані тут в Америці, вони, звісно, зроблені з благочинною метою. Так. І та частина коштів від зароблених грошей, вона йде до підтримки, до фондів цих благочинних, так, до підтримки України. Частина йде на гонорар артиста. І артист, отримуючи свій гонорар, він вже сам вирішує, чи відправляти і яку частину з тих грошей відправляти на благочинність, на підтримку, або не відправляти. Це вже справа кожного артиста. Я не брала участь в таких концертах, де артисти давали гонорар. Просто... Ну, це були такі подяки, та деякі концерти і просто безкоштовні. Тобто оплачується просто дорога і все. А у мене концертний директор ще Женя залишився, він у Львові зараз. Він зараз там намагається якраз по Європі трохи концерти якісь організувати. І звісно, що тут... Я йому кажу, Женя, ну тут якісь мінімальні гроші мають бути, тому що я, якщо я вилітаю, от просто мені злітати просто у Варшаву, мене тиждень немає. 3 дні я трачу просто на дорогу. Потім адаптація, якась мені потрібен час, щоб я трохи ніч з днем відредагувала. Я в Київ, коли літала, то мене 2 дні займала дорога в одну сторону. Тобто мене немає тут, на мамі навантаження 3 дітей, то я маю щось привезти. Звичайно. Як мама точно розумію. Я тому і запитую тебе. Окей, я буду якось так думати, формувати. Тобто тут я конкретно я називаю, що безкоштовно я не можу. І за якісь мінімальні, там, за мінімальний гонорар я можу. І коли люди звертаються, можете виступити у нас, кажу, можу, а скільки у вас гонорар? Кажу, у мене не просто гонорар, кажу, ви можете, якщо можете, мені віддячити. Якщо ні, ні. Якщо можете зверху якоїсь подяки ще дати, то я це відправляю на Україну. Ну, то у Варшаві є організації, які я повністю довіряю, які по потребам купують все, що потрібно для армії. Тобто, щоб ви знали, що я їх не собі в кишеню кладу, а я, мені вони не треба. Я візьму, мені отак от треба. Якби у мене корона з голови не впаде, і я знаю чітко свої потреби, що скільки коштує і скільки мені треба. Да? Тобто, це у мене немає заобличних якихось, знаєш,
забаганок. Я проста людина. Я насолоджуюсь від простого. Я насолоджуюсь від людського. І ті, хто може, вони дають зверху. І я це відправляю. Я можу навіть щось своє ще докласти, щоб кругленька сума була. Тарас допомагає? Ну, я не маю звідти. Ну, звісно. Ну, це якби розумію. Наші спільні. Угу. От, тобто у нас немає... Ми не розділяємо це. Ну, тобто я не знаю, скільки у нас грошей. Я не знаю, скільки у нього там на карті. Він єдине, що знає, скільки у мене, тому що останній раз він мені перераховував, і я казала, що там я ж трошки в мінус пішла. З 24 лютого Тарас був одним з небагатьох артистів, які прийняли рішення піти на фронт. І це дуже багато от його аудиторію, ну і взагалі всіх українців дуже надихнуло. І просто всі, як це сказати, восхищались і пишались нашими такими чоловіками, нашими такими українцями, патріотами. Але був момент у 2014-му, на Тараса обрушився просто величезний хейт. Нібито Тарас, займаючись волонтерством, розворовує те, що йому приходить. От скажи, будь ласка, що то була за кампанія така, кампанія по дискредитації Тараса? Взагалі, і хто все це організував? Ти мене питаєш, я з ним ворог. Ні, я, по-перше, не дуже заглиблююся в цій всій історії, тому що мені тут моїх історій трьох достатньо. Роман, Марко і Марія. Ну, звичайно, але ж, знаєш, коли... Ну, це просто... Ну, якби знайти, в чому звинуватити, знаєш, можна завжди. Купа людей, обізлених на життя і так далі. Це просто, воно не вартує уваги, по-перше. По-друге, ну, сили туди вкидати. Для чого? Заради чого? Як сам Тарас до цього ставиться? Я точно знаю. Тарас не ставиться взагалі до цього ніяк. Я точно знаю, можу на 100% сказати, що антитіла взяли на себе відповідальність за багатьох дітей, які не мають вже тата, деякі не мають ні мами, ні тата. Вони стали опікунами певними, та, і вони ці гроші на навчання, на одяг, на їжу, на якісь подарунки, на все, що потребують ці діти. І не тільки ці. Антитіла – уже не просто гурт музичний, це громадські діячі, діячі ЮНІСЕФ, які є прикладом в усіх сферах. Це теж дуже важливо. Важливо не просто для нашої сім'ї, а для всього покоління зараз. Ну і, в принципі, знаючи його, я ж знаю його, напевно, трохи більше, ніж ті, хто спостерігає по телебаченню, та, за Тарасом. Я в цій людині ніколи алчності не бачила, ніколи не бачила любові до грошей, до багатства, до чогось. Він такий самий простий, як всі. Ну, тобто він цінує зовсім інші речі в житті. І не звертає уваги на те, що виливається якийсь бруд. Де він зараз? Ти говорила про те, що він парамедик. Це на фронті. Це на фронті. Твій чоловік військовозобов'язаний, так. До нього прийшла повістка. Так, він ж в ТРО одразу пішов. Угу. І потім вже його відправили в 130-й батальйон. Я хочу просто запитати, різниця з 2014 року і от зараз, в 2022-му, в тому, що робить Тарас зараз? Ну, просто волонтерити і привозити, відправляти на передову якісь речі і привозити особисто – це одне. А коли ти з дня в день бачиш відірвані ноги, там, вантажиш мертвих і розумієш, що в них є сім'ї, я не знаю. Я не знаю, але він стійкий дуже. Зараз вже його відпустили, як і весь гурт антитіла, на культурний фронт. Тобто вони на підхваті. Якщо їм прийде запит, що вони мають повернутися, вони повернуться. Але зараз вони, слава Богу, займаються творчістю.
Звичайно, це чоловічі рішення, і ти сама говорила про те, що я б на його місці поступила точно так. Я б його сама привела, якби він мені сказав, що ні, я не піду, як тут багато в Америці, ти знаєш, виступаєш там десь за кулісами, ці хлопчики, з ними знайомишся, а я там такий-то там із Києва, я там ще звідкись там, я організатор, так віскі попиваючи, і ти так, німе питання в очах, знаєш, окей. Ну, тобто, ну, кожен, знаєш, війна – це як коли весна приходить, сніг сходить і видно, а тобі боляче, що хтось попиває віскі за кулісами на концерті, там, як діджей працює, або там, я не знаю, щось, і він бачить тільки по телебаченню, чоловіки. А хтось, як твій... Ти ж розумієш, що ти будь-який момент можеш втратити батька для своїх дітей, свого чоловіка і так далі. Ти це розумієш. Будь-який момент я можу похлипнутися і померти. Ну, тобто це, знаєш, питання не тільки війни. Питання життя і смерті для нас з Тарасом так само зрозуміли. Ми однаково дивимося на це. Те, що ми спостерігаємо багатьох чоловіків, які мали би бути на фронті, а їх там нема, можливо, і добре. Що вони настільки психологічно не готові до того, що вони, можливо, можуть тільки нашкодити там, а не допомогти, розумієш? Йдуть тільки ті, хто відчуває в собі сили і цю любов, і цю ціль, і розуміння, усвідомлення того, заради чого ти це робиш, заради чого ти йдеш, заради чого ти готовий вмерти. Люди, які приїздять сюди, особливо ті от на одній з вечірок, це було, до речі, на Манхеттені на кораблі, коли в гримерці я спілкувалася з жіночкою одною, вона, я тільки вчора приїхала, там прилетіла, от я в Тернополі працюю в лікарні, приїхала сюди, тут так весело, класно, хоч трошки відпочити від того, що я кожен день бачу. І я її розумію. Тому що ми говорили про те, що кажу, я от, чесно, не можу до кінця от з вами повеселитися, тому що, ну, я не можу розуміти, як можна веселитися, коли у нас так все. Якби я, якби частково так, я згодна, що треба дух тримати там і на позитиві, але коли вже занадто, знаєш, от такий дуже весело, коли стає людям, то я трохи мене це, ну, я просто йду. І от, ну, ти розумієш, що вчора привезли, там, чи позавчора там привезли оцих хлопців кастрованих. А я хочу бахнути, а я хочу повеселитися. І я хочу забути ті картинки, які у мене в голові. І я розумію. І я просто, вона мені говорить, я розумію. Я розумію. Але в той же час інші тут багато хто приходять, веселяться, дуже веселяться. Які не бачили цих картинок, які дивляться новини, як я. І їм нормально. Оскільки це програма без комплексів, і вона передбачає певний формат, я хочу з тобою поговорити от про твою таку особистість, про твоє становлення. Поговорити про твоє дитинство. Mm-hmm. Ти сама родом з Запоріжжя. Так. Що в тебе за сім'я? Я знаю, що в тебе є двоє братів. Mm-hmm. Яка модель виховання, модель сім'ї у тебе була з самого дитинства? Ми росли у звичайній сім'ї, у військовому містечку. Батько працював міліціонером. Мама працювала на заводі в різних цехах. Тобто вона... І швачка вона, і плати якісь для магнітофонів робила, і деталі для літаків збирали, і тато там так само працював перед тим, як міліціонером став. Потім знову після в міліції повернувся туди. Це такий авіазавод «Міг», якщо в Запоріжжі. І біля аеропорту знаходиться, тобто природа дуже красива, це не центральне місто, а... Якраз там, де починаються поселення, села, городи, кар'єри, знаєш, такі діброви, поля. Це те, що я безмежно люблю. Польові квіти, простір, немає високих будівель, небо відкрите, завжди повітря, сонце. Ну, тобто це, оце моє дитинство. Плюс, звісно, що воно не було дівочим особливо.
тому що завжди компанія братів, вони за мною доглядали, а я набувала досвіду разом з ними. Тобто ти була молодша? Так, я наймолодша. Вони за мною доглядали, вони ніколи не підпускали ніяких хлопців до мене. Тобто я до 11 класу, напевно, вони завжди. Ти хто? Чого ти до моєї сестри прийшов? А ну, іди звідси. А який приклад батьки подавали? Я маю на увазі, які в них були відносини один з одним? Відносини бували різні. Але, зокрема, те, що є найвищою цінністю, сімейною цінністю, повагою до того, що створено разом, і що вони мають давати приклад безмежної любові, незламної сім'ї, як би там не було, які би тяжкі моменти вони не переживали, вони завжди мають сили бути разом, вибачати. Із самого першого дня, із самого першого бажання бути разом. Вони досі разом? Так. Скільки вже років? 41 рік. Круто. 41 рік, так. Ну, скажімо, це приклад і досі. Тобто вони як в любій сім'ї, скажімо, побутові сварки присутні. Але те, що між ними відчувається та незламна, знаєш, нерозривна така любов і зв'язок, і відчуття одне одного без слів, це однозначно є, і це завжди виховувало в нас бажання бути такими самими. Ну і зараз ми всі в Києві вже, то батьки, слава Богу, переїхали із Запоріжжя, як тепер я кажу, слава Богу, тому що Київ все ж таки більш захищений. Але в мене залишилося багато рідних і в Запоріжжі, і на окупованих територіях так само є. Всі чекають наших. А брати де зараз? Брати в Києві, вони так само військові. У мене старший брат Руслан, він із 14-го року ще, і на передовій, і скрізь. Зараз він в комендатурі служить. Він не розказує багато, але те, що він може розказати, то він каже, у мене, каже, стає волосся дибки, якого немає вже на голові. І від того, наскільки багато і у нас всередині зрадників. І це правда, тому я завжди кажу, що коли отак от прикро від того, що відбувається в Україні, та, завжди треба і подивитися всередині себе, всередині своєї хати, будемо так казати, та, що у нас всередині в нашій українській сім'ї відбувається. Тому треба, будемо називати все своїми іменами, своє гімно, та, розгрібати. І ті рани, які гнояться, виковирювати це все, лікувати, боляче, погано, але треба це робити. Знаєш, от я хотіла повернутися до дитинства. Ти якось розказувала про дуже такий травматичний для тебе період, травматичні ситуації, це зґвалтування. Воно не відбулося, але були, так. Були, слава Богу, ситуації, воно не відбулося. Ситуації були, так. Одна була ситуація в 13 років. Моя ситуація, скажімо, та, що відбулася в 13 років, я навіть і досі, скільки історій різних я чула, такого, як у мене було, я не чула ніде. Тобто здоровій людині, адекватній людині, коли вона почує те, що я буду описувати, те, як це зі мною відбувалося, то це буде сприйнято як якась дурістика, знаєш. Тобто це якісь такі вигадки, які навіть ти не можеш собі уявити. Для мене це було так само. Тобто це були такі речі, які... ну це не було, навіть, це не просте було якби, намагання зґвалтування, розумієш? І те, що я бачила, скажімо, це просто, ну... Я кажу, що я ніколи ніде більше таких історій я не чула. Це було в під'їзді, в прольоті між третім і четвертим поверхом. В 13 років, по-перше, я взагалі, ще мені не було цікаво ніяких відносин, ніяких сексів. Взагалі, я просто, я йшла собі книжечку читала, розумієш, я йшла до подружки, яка на п'ятому поверсі живе в сусідньому під'їзді. Я не зрозуміла, що від мене хочуть. Що це таке? І взагалі, як це просто? Де я? Розумієш? Це просто... Ну, я не знаю, наскільки це буде
Коректно. Замість причинного місця, та, у того хлопця було просто м'ясо. Довге м'ясо, знаєш, як довга кобаса, просто це було м'ясо сире, товсте, з кров'ю і перемотане ще якоюсь такою білою тканиною, і воно в крові, і це все просто, і от, розумієш, ну от, я не можу це розказувати, якби, просто ця картинка, вона, на жаль, не стирається. Він на тебе напав? Так, він мене просто притискав, він не пускав мене і заставляв мене певні речі робити, але ну, я їх не робила, тому що я, у мене взагалі пропав голос тоді. Я не могла ні сказати, ні, я просто була настільки шокована, що просто тиша, розумієш? Я не могла ні рухатися, ні говорити, нічого. В якийсь момент я просто пересилила себе, і я просто почала дуже голосно кричати. Я просто почала орати настільки голосно, наскільки я тільки можу. І почали відкриватися двері квартир. Там на 4-му поверсі почали відкриватися двері. І він просто злякався і побіг вниз. А я побігла наверх. Я почала дзвонити у всі дзвінки, і перші двері, які мені відкрилися, я просто залетіла в квартиру і почала сама закривати ці замки в чужій квартирі, розумієш? Я просто я плакала, я до вечора сиділа в цій квартирі, і просто мене отак трусило, я не могла нічого сказати, я просто сиділа в кімнаті, це були знайомі мої дівчата, які там в паралельних класах навчались. То батьків нікого із дорослих в цей день, ну, скажімо, в ці часи нікого немає вдома, тому що всі на заводі, всі на роботі. І я от до вечора просиділа, поки, і потім я попросила подзвонити, вже були такі стаціонарні телефони у нас, і я подзвонила додому і попросила брата, щоб він прийшов до під'їзду мене забрати і привезти додому. Що то був за хлопець? Це був старший? Це був старший хлопець. Це був старший хлопець. Тоді я його бачила вперше, але потім я його ще один раз бачила. Через рік чи десь, може, більше трохи, але його обличчя я пам'ятатиму завжди. І, напевно, він мене не впізнав. Він йшов в одну сторону, я якраз в іншу. Мабуть, як током, так? Да? Я просто, не то, щоб током, я просто ховалася, ховала обличчя і все. І, як виявилося, це хлопець із будинку недалеко від нашого, який із дуже заможної сім'ї, з дуже вихованими, інтелігентними батьками. Я не намагалася, скажімо, ні зупиняти його, ні говорити. Я просто бажала, щоб він мене і не впізнав більше ніколи. А комусь ти поділилася з кимось? Я поділилася зі старшим братом. Ага. Він мені не повірив, тому що ну, такі історії від 13-річної дівчини, якби ще й в таких якихось взагалі хворих, та, таких картинках. Ну, це хвора людина. Якби, коли ти слухаєш це, тобі здається, що це просто якась хвора фантазія. Там. Але, на жаль, це не моя фантазія. Як ти думаєш, він за тобою слідкував? Чи це було випадково? Це було випадково. Я думаю, він просто чекав на любу дівчину. А от скажи, ти тоді могла розказати про цю ситуацію, от, наприклад, в 13 років, своїм батькам? Ні. Так, як я розповіла брату, тому що я з ним була в ну, таких більш близьких, та, довірливих стосунках про ті речі, які я ще боялася би розповісти батькам, я спочатку довірилася йому. І так, як я побачила неадекватну реакцію, ну, скажімо, підтримки не було підтримки, не було розуміння, і якби я була, скажімо, типу, ти що, з'їхала з розуму, що за дурню ти несеш, і взагалі не кажи це більше нікому. Знаєш. І я подумала, окей, нікому. Це капець, але я не, ну, тобто, просто, знаєш, от я все на досвід
тих дівчат, які до мене там приходили, розказували, і я просто знаю, наскільки це, знаєш, психологічно важко, особливо це для дівчинки маленької в 13 років. Це в певній мірі, скажімо, дало відбиток свій. Я не знаю, я зараз, мабуть, от завдяки тому, що зараз я трохи переоцінила і подивилася з іншої сторони на ці всі ситуації, щоб цей переляк не залишився у мене на життя, я це оцінила з іншої сторони, я прийняла те, що бувають і такі люди, тобто, можливо, вони в дитинстві так само отримали певні травми і так далі. Тобто я стала певною жертвою, але Бог боронив. І другий раз це відбулося, вже мені було 17 років, я їхала із Києва в Запоріжжя. Я була вже на першому курсі, тільки-тільки от поступила в Київ. Я поверталася додому, і от в поїзді так само була така спроба. Я просто замоталася, як куколка, знаєш, в простирадло. Просто замоталася так, що мене не... той чоловік мене не зміг розмотати, і все. Просто впиралася, а в поїзді, просто як не зло, розумієш, пустий поїзд. От пустий вагон, і це купе, і от, і все, і ніч. Олена, це настільки страшно, і я розумію, наскільки ось саме ця ситуація і наступна, вони вплинули на тебе, як на жінку, на свою впевненість в собі, на відносини з чоловіками? Я в певній мірі боялася так відносин, ну, скажімо, близьких. Тобто у мене були хлопці, які мені подобалися, з якими я зустрічалася, але як тільки доходило до якихось більш конкретики, то це завжди мене лякало, і я на цьому зупинялася. Потім я познайомилася з Вадимом Лисицею в Запоріжжі. Тобі було 15 років? Мені, ну, вже практично 16 uh-huh. мені було. Та. І от ми з ним зустрічалися та певний час. Так як він старший за мене на 11 років, тобто, знаєш, певне відчуття захисту, певне відчуття того, що він мене не скривдить, не образить, не обманить. Тому я йому довірилася і десь, я не знаю, ну, практично вже рік, може, наших відносин було, коли вже почались більш близькі відносини. Але ж потім трапилася ситуація в 17 років в поїзді, це якраз коли ви були так, з Вадимом. Так, так. А з Вадимом ти говорила? Коли так. проговорила? Він повірив тобі, він підтримав. Так. І більш обережно ставився до так. своєї маленької так. дівчинки. Так. Я це більш-менш нормально пережила. А скажи, як взагалі твої батьки поставились до того, що ти почала відносини з чоловіком в 16-17 років? Ну, це досить таки рано. Серйозні вже відносини з чоловіком, який на 11 років... Мене мама народила в 17 років вже першу дитину, так що питань не було. Ага. Відпустити в Київ? Ну, вони відпустили з спокійним серцем, тому що я з Вадимом була. Вадим – дорослий чоловік, якому вони довіряли. Ну, мама зі своїм досвідом, я не знаю, там, хорошим чи поганим, не говорила так, Олено, ти дивись, от я народила в 17, ну, не треба цього робити. Або там ні, попереджала ні. в чомусь, знаєш, так? Наскільки ні, у нас взагалі таких розмов не було. Ти з батьками не дуже близько. В плані, як знаєш, як ну, сподиш. Вони ж мене просто знають, якщо щось там буде, вони це помітять, і вони спочнуться розмови. Тобто, не було причини говорити про це абсолютно. Ну, тобто, поява, наприклад, Вадима в твоєму житті, це була така, мабуть, певна опора, якому ти можеш і довіритись, і батьки. Ну, тобто, і батькам облич... в певній мірі стало легше. Тому що Вадим, він мені і за батька, і за брата, і за друга. Віддали в надійні руки, нібито. А от скажи, от з приводу того, що Вадим – це вже, по-перше, доросла людина, дорослий чоловік, вже реалізований, мав і сім'ю, і діточків. В певному плані, фінансовому також, він вже був реалізований в якомусь сенсі, чи ні? Тому що, от, наприклад, ну, подивись, ви ж разом 8 років, скільки ви всього досягли, і ти до певного рівня життя звикла, ймовірно, що там і після Євробачення воно все і понеслось, і корпоративи, і так далі. Ні, у вас дуже якісь феєричні уявлення про це.
Було не так? Ні, абсолютно не так. Ми приїхали в Київ, у нас не було особливо грошей. Вадим працював директором групи «Гавана». Такі дівчатки, не пам'ятаю, чи їх 5, тоді було, чи 4. Він заробляв певні кошти, але ми знімали кімнату. Я там якусь ще стипендію отримувала. 517 гривень, по-моєму, щось таке. Це який університет? Це любимий усіма Кнуким. Поплавського. Так. Грошей не було. Потім ми жили на Троєщині. Потім ми жили в Мар'їнському парку, взагалі в ракушці, оці літня естрада. Як це так? Ну так, так жили в ракушці. А не було де жити? Там можна було жити. Чи що це за ракушка така в Мар'їнському парку? Ну, літня сцена там є така. І там є дуже маленька така всередині таке приміщення. Ми там жили, і от ми разом з гуртом «Віст», був такий гурт. Ми там орендували, по-моєму, чи допомагали будувати студію тоді ще. Потім там зробили репетиційну базу. І потроху-потроху... Там вже дуже мало місця. Та, холодно. Ну, що? Милися в раковині. Це прекрасно було. Це було прекрасно. За мною там числився гуртожиток, і я там одного дня прийшла із сумкою такою великою, винесла звідти подушку і ковдру. Холодно було просто спати в ракушці. Але я потім повернула. І такий досвід теж є. Це були прекрасні часи. От. Грошей не було настільки, що ми просто купували там в день пів хлібини, якусь консерву, якийсь чай чорний, сам там найдешевший якийсь. Ну так, але це було настільки неважливо для нас, чесно. Ми були щасливі. Потім потроху щось починали заробляти, записувати когось. Я на бек-вокалі багато працювала. Тобто я записувала саме в студії, багатьом записувала бек-вокали і так само отримувала за це гроші. Потім ми вже на Мічуріна, ми познайомилися з Юрієм Шолохом. З'явилося гурт «Чорнобривці» в нашому житті. І вже на Мічуріна 64, на території церкви, у нас з'явилася та студія. Ми робили там ремонт такий косметичний. І вже там усіли дуже надовго, якісь зароблені кошти. Ми все витрачали на апаратуру. Я не готова була ще виходити на сцену, скажімо, та співати як артистка. Тобто я собі писала якісь пісні. Я продавала дуже багато пісень. І з цього ми так само заробляли, тому що окрім того, що я продаю пісню, вона в нашій же студії записується, в нашій же студії бек-вокали, в нашій же студії мастеринг, зведення і так далі. Тобто студія почала трохи якось рухатися. Потім у 2009 році я написала пісню «Одної ночі мало». У мене був текст з певною мелодією, і я не могла, мені не подобалося щось в мелодії. І от в сусідній кімнаті в цій студії наш друг, так само із Запоріжжя, аранжувальник Борис Кукоба і композитор, він до фільмів дуже багато музики пише і досі. Я занесла до нього цей текст і сказала: «Боря, от, ну, стопку текстів йому занесла, каже: Боря, якщо тобі буде якась нагода, натхнення, подивись ці тексти, може якісь мелодії прийдуть тобі до думки». І він в цей же день одразу написав музику. Каже: «Мене так вразила перша строчка, я хотіла твоє тіло». І я одразу почав читати. От, і дійсно вийшла дуже красива, пристрасна пісня. От, з такими циганськими мотивами, з такою пристрастю. От прямо ти співаєш і бачиш цей вогонь, цей костер, як там сидять цигани навколо, знаєш. І от я якраз записувала демо-версію її, як зайшла Наташа Могилевська до студії, вона почула цю пісню і сказала: «Все, віддайте мені цю пісню, я хочу цю пісню». А я думаю: «О, а чого б ні? А нам потрібні гроші, тобі потрібна пісня». Почали записувати цю пісню, значить, і я кажу: «А давайте зробимо циганською мовою останній приспів». І от тоді була ще група New School, «Позитив» і «Напільник». І от «Напільник» Вася, він циган,
І його мама якраз дуже гарно розбирається в мові, і вона як філолог, якби я звернулася до неї через Васю, щоб вона мені допомогла написати цей приспів. Зустріч вона призначила у ресторані «Сатурн», якщо пам'ятаєте, зараз це Прага, в Голосіївському парку. От тоді це такий циганський ресторан, я би сказала. Наталі, мама Васі. І вона прийшла не одна, прийшла із чоловіком, вже такого зрілого віку. Я сказала, познайомтеся, це Пітер, це мій друг просто. Я окей, Пітер. Якби отак. І поки вона, Наталі, мені розповідала, як правильно вимовляти цей приспів, як правильно тут проспівати, де наголоси і так далі, і перекладала мені, щоб я це правильно зрозуміла. Я все це склала собі в сумочку, цей листочок, і кажу, а зараз я піду і заспіваю. Просто так добре, якось гарно на душі стало. І тут я дивлюсь, є музиканти, ну як ми їх називаємо, лабухи. Да? А піду, я попрошу, хай поставлять мені. І я дуже люблю і досі, це моя найулюбленіша пісня, рок-блюз, групи Kingdom Come, What Love Can Be. Це пісня з дуже великим діапазоном, дуже красивий блюз. І я думаю, ну заспіваю я цей блюз. І я підійшла до тих музикантів, кажу, скільки, щоб заспівати пісню. А вони 20 гривень. Я кажу, окей, 20 гривень дала. Вони мені поставили мою What Love Can Be. Я заспівала її, довольна, вертаюся назад за столик і бачу, як якась сварка відбувається за столом, ця Наталі із цим Пітером, і вони про мене щось сваряться. Я не можу взагалі зрозуміти, що я таке зробила, поки я співала, я не знаю. А цей Пітер каже, це моя пісня. Я кажу, яка ваша пісня? Оця, яка ти тільки що співала. Я кажу, та ну що ви? Каже, це пісня 77-го року. «Are you kidding me?» Він, «Ти не віриш мені?» Такий просто розлючений. З таким, що я не вірю. Я кажу, «Та звісно, я не вірю». Кажу, «Ви, американець, кажу, з якимось українським корінням, кажу, сидите в циганському ресторані в Києві там 2009 року, і ви мені розказуєте, що ви автор пісні гурту «Kingdom Come, What Love Can Be», яка була написана в 77-му році». Каже, «Побудь, будь ласка, півгодини ще, побудь тут». Я кажу, окей, півгодини, добре, потім маршрутка остання. І він дзвонить, значить, своєму водію. Цей водій привозить документи, авторські права, вже жовтий папір від часу. І я читаю 15 April 77-го року гурт Kingdom Come, що він купив текст у Пітера Чекалюка «What Love Can Be». І у мене просто шок. Я не можу повірити в це. Я не можу в це повірити. Як це можливо взагалі, як таке може бути? Я кажу, ви не уявляєте, кажу собі, наскільки я шокована цією ситуацією. Кажу, це моя улюблена пісня. Так він мав якісь претензії, чи навпаки він хотів? Ні, він просто сказав, що він автор цієї пісні. Угу. А для мене це, ну... Це просто якесь, ну, нереальне щось зустріти автора пісні, моєї улюбленої пісні американського гурту в циганському ресторані в Києві в 2009 році. Ну, як це може бути? Він дав номер телефону, свій сказав, я тебе чекаю на зустріч. Мені дуже сподобалося, як ти співаєш. У мене ще купа американських, ну, англійських текстів. Просто я настільки загорілася, я прилетіла на студію, я Вадиму це все розказую. Він каже, так, він так само недовірливо так це все слухає. Я каже, да, а більше він тобі нічого не предлагав? Я кажу, ну ти ж разом зі мною, ну поїхали просто. І ми приїхали, він так само був шокований, коли він познайомився, він побачив ці документи, ми просто були в шоці. Тоді ми почали співпрацю з ним, почали створювати альбом. Ми його буквально за рік зробили, англомовний альбом, і це мій перший альбом, який вийшов в Америці в 2010 році. За його підтримки. Який називається так «World Outside Your Door», але він вийшов, скажімо, без мене тут. Тому що тоді у нас відбулося Євробачення, я мала їхати туди.
Тому промо і підтримки цього альбому тут так і не сталося. І сінгл «Мовні пісні», скажімо, трохи не так, як хотілося, вийшли в світ. Після цієї зустрічі у вас все творчо як полетіло з Вадимом, я маю на увазі, що кар'єра... Так, ми захопилися. Ви приїхали з ракушки? Так, так, звісно. Пісню продала Могилевський. Так, де я багато дуже пісень продавала. Так, так. І всі ці... Все, що я тоді робила, все я вкладала в студію. Потім з'явилися Потап і Настя, потім стільки артистів. Амбіцій в тебе не було стати першою, бути артисткою, ні, зіркою? Ні. Тобто ти... У мене не було амбіцій. І от в 2009 році ми підписали ще контракт з Catapult Music, це агентство продюсерське. Там, де, до речі, Антитіла були, там саме ми і познайомилися з Тарасом. От ми підписали контракт, почали вкладати гроші в кліпи. І це перший кліп був пісня «Снег». Снег сипить на плечі мені, словно дає ответ. Другий кліп був «Ти уйдеш». Ти уйдеш, і я жити змогу, все не так, як вчора. Це, скажімо, були такі проби, ну, пустити десь на телебачення, на радіо, але я ще не готова була виходити ні на яку сцену. І коли оце відбір Євробачення був, мене просто заставили, можна сказати, піти на цей відбір, розумієш? І я пручалася, не хотіла, я не готова, я ще дуже зелена до цього, ні. Іди, бо це прайм-тайм, ти маєш потрапити просто в прайм-тайм. Там не важливо, яке ти, куди ти попадеш далі, але ти маєш бути в телевізорі. Все. І я оце 20-ю чекала свій вихід. І я їй не повірила, коли озвучили, що Альоша переможе. Я не очікувала, я взагалі не збиралась нікуди. Ні на які Євробачення, ні, я не думала, навіть не планувала собі це все. І не хотіла. Коли сказала Альоша, і поруч стоїть Альоша Матіас, і я йому аплодую, я рада за нього, бо я ще толком і не звикла до того, що я Альоша, що мене так всі називають. І коли Савік Шустер сказав, ні, не тот Альоша, я так задумалась, це я. Ну, певні проблеми були от якраз тут з фінансами. У нас не було фінансів, щоб летіти на Євробачення, щоб вести велику делегацію, щоб проживання, харчування, все там, ці всі конференції і так далі, то тут якраз з'явилася компанія CFC Consulting, які просто нас, не просто нас витягнули. Вони зробили все можливе і неможливе, щоб представити країну дуже класно. І от скільки вони коштів витратили, вони нам це вибачили. Це неймовірні гроші. От повертаючись до того моменту, коли от стільки ви пройшли з Вадимом, стільки шлях, можу сказати, от просто... Ну, було все, так? Було все. Тобі 16, і тут тобі плюс 8. Ну, тобто ти вже більш-менш вже така свідома людина, доросла, творча, вже така реалізована, навіть не очікувала. Тобто такі були і спади, і верхушки, ну це просто... І от після таких відносин близьких, з близькою людиною, ти... Розлучаєшся з ним? З Вадимом все було прекрасно. До певного моменту, коли я... Ми були вже разом 5 років. Я просто відчула, знаєш, в певній мірі якась інерція просто пішла. Немає ніяких планів, немає ніяких бажань з приводу відносин. І якось перегоріло, тому що я і в певній мірі, скажімо, чекала, що він розведеться, бо він ще був одружений і все чекав. Я розумію, що діти маленькі, але він все одно не жив в сім'ї. Тобто штамп в паспорті якби не грає ролі. Але тим не менш були такі моменти, коли там його дружина йому писала і дзвонила, от там любімий і так далі. І вона приїздила в Київ на свій день народження, а я мала зібрати свої манатки і йти в гуртожиток. Коли він приїздив в Запоріжжя, він же ж приїздив туди, де живе вся сім'я. Він ночує там, живе там, харчується там.
Тобто я не стільки на це очі закривала, зі сліпою була, що потім, от коли мене почало трохи так більш тверезим таким поглядом на це все дивитися, я почала собі задавати запитання, як я могла таке взагалі пропустити. Я просто хто? Хто я? Це через скільки років ти почала такі питання задавати? Через 5 років. Тобто 5 років це так, було таке? 5 років сліпо. Отак. В них були паралельно відносини? Тобто вони будували також якісь відносини? Він будував з дружиною? Ну ж ти казала, що я збиралася в гуртожиток, коли вона приїжджала. Так, це було, коли ми приїхали в Київ. Це ті 5 років, там, скажімо, певні, ну, може не 5, може там 3 чи 4 роки перші. Ну ти що відчувала? Чому він не розлучається? От що він казав? Я не розлучаюсь, тому я що... Я не знаю. Я завжди усвідомлюю можливість того, що я можу помилятися у всьому. Я можу помилятися. Я не можу помилятися лише в тому, що я конкретно бачу. І я не вправі говорити, як це було, і чи правда те, як я це відчувала і бачила, скажімо, збоку, да, з якоїсь там... То це не було прям відкрита картина для мене, а це якісь такі спостерігання, те, що я десь почула, десь побачила. А потім, через 5 років, я вже просто відчула, що я, ну, якби втомилася чекати чогось. Ну, це зрозуміло. Що мене перегоріло, і все, я про це сказала чесно. Просто ви публічні люди, знаєш, ви будували, ви такий творчий союз були, і це не просто там в Запоріжжі, це ви вже вийшли там на рівень Євробачення, досягли багатьох кроків. І ну, зрозуміло, що... Після Євробачення, от саме, ми якраз і розлучили, ну, так. Просто це наскільки було... це, знаєш, от публічно, коли там тобі щось за спиною, щось хтось говорить, о Боже, а що, це ж настільки тебе, мабуть, бентежило постійно. Ніхто нічого за спиною не говорив. То ніхто особливо і не цікавився життям Вадима Лисиці з його сім'єю. А що він тобі говорив? Я не розлучаюся. Чому? Тому що, знаєш, от... Він ну, завжди дітьми прикривав, ну це ж що, типу, малі стандартна діти. Історія. Так? Угу. Стандартна історія, але все прекрасно. Бачите, у нього нова дружина і ще діти, і... Я дуже рада, що він знайшов любов і щастя. І ще я не пам'ятаю, чи це було 7 років, мабуть, нашого спільного життя. Я від нього пішла на 3 місяці, я жила у подружки. У нас була сварка дуже серйозна. Після цього він відчув, що я налаштована серйозно на розлуку. І він через цю мою подружку... Я почав передавати документи, що він подав на розлучення. Це вже 7-й рік нашого життя був, і я сказала подружці, передай йому назад, що це для мене не грає ніякої ролі вже. Зараз ці кроки, вони мені вже не потрібні, тому що я його і не бажаю цих кроків, я нічого вже, я не можу це відродити. Тим більше після цієї сварки, у мене вже такі, знаєш, ну, я думаю, що ти розумієш, коли ти вже розумію, що от менше і менше з кожним днем тебе пов'язує з цією людиною спільних бажань, немає. От воно якось зникає, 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 все менше і менше того, що ви разом створювали, будували разом. У мене немає бажань створювати сім'ю, народжувати дітей, виходити заміж. І потім я йому чесно сказала, що я відчуваю, що мене перегоріло. Не із-за того, що я там зустріла когось, закохалася. Ні. Я просто відверто про це сказала, кажу, але ну, якби, у нас з тобою спільне діло, музика і так далі. І я би рада була, якби у мене знову прокинулася ця любов. Ну, якби, і я працювала над цим, я дуже старалася в собі це розбудити. Внушала собі, що це треба пробудити, це треба відродити і так далі. І я над цим працювала іще 3 роки. Ну, ви за ці 8 років, ви планували дітей, сім'ю? Ні. Тобто це більш мірою це було таке, знаєш... Це от як перегоріло тоді у мене все. І поводів мірою. Там, привідів для там, дитини. Ну, просто ти зараз мама 3 діточок, так. І ти 7 років, ну, не можна казати, витратила на відносини, але все ж таки ти за цей час могла, і просто там не було акценту на цьому. Я вважаю, що кожен день, кожна секундочка, кожен момент, кожна людина, все-все-все, воно грає роль в твоєму житті.
навіть якщо це щось дуже погане, ти страждаєш і так далі, це дає певний досвід, який надає тобі сили, розуміння іти далі. І я вдячна за все, що відбувалося в житті. І от вже після 8 років разом, коли ми розлучилися як пара, ми продовжували працювати. І для нього це було тяжко, і для мене було тяжко, тому що я бачила його інакше відношення до роботи. Це ж відбувалося на всьому, що ти робиш, що ти створюєш на всьому. Це, в принципі, вплинуло і на завершення і співпраці як такої. Я втомилася чекати знову ж таки. Тобто це відбулося спочатку в особистому плані, а потім це вже відбулося і в творчому, тому що занадто далеко наші дороги вже були. Можливо, я чогось багато не робила, але коли я не бачу відношення і віри в те, що ти робиш, якби захоплення тим, що ти робиш, любові до того, що ти робиш, віддачі до того, що ти робиш, я не можу співпрацювати. Тобто я не можу і своє вкладати, тому що я вкладаю як в якусь безмежну, якусь, не знаю, воно не має дна. Я вкладаю, воно кудись все зникає і зникає. То віддачі ніякої немає. Складно, звісно, мені було в творчості спочатку все почати, коли ми розійшлися в творчому плані з Вадимом. Це був тяжкий період. Ну і досі, звісно, залишилися ті моменти, які я не розумію. За що? Що ти маєш на увазі? Я не розумію певного відношення лисиці і досі до мене, яке було. Я не можу його виправдати, ну, пояснити собі. Чому він припинив творчо? Ні, ну це не просто припинив. Це було остаточне моє рішення після чергової розмови, коли я задавала багато питань і не отримувала на них ті відповіді, які я хотіла би чути. Це особистого характеру? Ну, ні, не, це не особистого характеру, це стосувалося саме творчості, саме Альоша. Але це були такі відповіді, які мене не влаштовували. Не влаштовували по-людськи, по-партнерськи. Не влаштовували по... Тому що... Ми так багато зробили разом, і я так само дуже багато вкладала і в студію, і в розвиток, і так далі. Знаєш, коли ти не бачиш роботи іншого, і от у мене було таке враження, що я от в очах інших, я просто сиджу, ковиряюся в носі перед дзеркалом, яка я красива, і співаю. Ну, та студія, на яку ви разом працювали, вона ж залишилась йому, правильно? Це, ну... У мене не було нічого. Тобто ти вийшла з тих відносин просто я залишилася без студії, без пісень, без прав, без нічого. Далі ми вирішували ці питання. Я співаю свої пісні. Нові. І не тільки нові. Але зараз я вже розумію, що з приходом повномасштабної війни я могла їх і не забирати. Ті російські пісні, вони вже мені 300 років не треба. Ну і я їх і не співаю, і співати не збираюся. Тому зараз нові пісні українські. От, звісно, що Калина із того часу лишилася, яку всі хочуть чути. Так, я співаю Калину, але скоро вийде альбом новий з некомерційними, можливо, піснями, але це ті пісні, які я хочу робити, зробила їх так, як я хочу. Вони звучать саме так, як мені подобається. Тобто він, по суті, забрав все те, що вам належало обом, через образи. Він просто у мене забрав щось. Я просто цього і не мала, як виявилося. Юридично. Так. Ну, нічого. Я зареєструвала, виявляється, що не було зареєстровано взагалі бренду Альоша. Ні, зареєструвала. Тобто те, що у мене моє особисте, це моя назва. Тобто ти настільки йому довірилась от повноцінно, що розчинилася в ньому і з такою повною довірою, як до батька? Багато моментів було, які для мене відкривалися, як скринька Пандори. Напевно, я сама в цьому винна. І всі претензії до себе. Ти
переживала за творчість, за всі оці моменти, як надолужити і закрити, да, ті всі питання, і ще особисті, ймовірно, він якісь там претензії мав. Коли ти вже видихнула, коли ти зрозуміла, що все, не треба повертатися до минулого, все, я вже тут, зараз, і вже пішло так, як ти хочеш. В творчості я ще не видихнула, якщо чесно. Тому що зараз я так само... В пошуку. Ні продюсера, та ні... У мене є піар-менеджер, який лишився. Ось буквально там пару тижнів назад у мене SMM-менеджер з'явився. Та SMM-менеджер, яка працювала зі мною раніше до війни, вона вже не працює. І продюсер з початку війни, новий продюсер, який був Євген Антипенко, він так само, просто ми фізично не можемо це робити. Тому що у нього троє дітей так само, і у нього взагалі там двомісячна дитина. Йому треба крутитися, якось заробляти. Він так само в Америці живе, але працювати абсолютно неможливо. Тому я якби у вільному плаванні сама. І я вже і подумаю, якщо чесно, може мені і не треба продюсера. Але головне тільки перемога. Ну якби все впирається тільки в те, щоб... Україна перемогла, і тоді будемо робити все для української музики. Вадим говорив в одному з інтерв'ю, що на остаточне твоє рішення розійтися все ж таки вплинула зустріч з Тарасом. Тобто ти з ним зустрілася до того, як прийняти... Він хоче це так для себе розуміти. Нехай він це розуміє і виправдовує ситуацію саме таким чином. Але причини тяглися задовго до зустрічі з Тарасом. Тарас просто з'явився в той момент, коли у мене вже було пусто. Я вже жила сама і не хотіла відносин з Лисицею, і він про це, ну, тобто, ми вже жили окремо. Він чекав, і я йому сказала, що якщо раптом щось у мене знов загориться якийсь вогонь, то я, звісно, дам тобі про це знати. Я би і хотіла цього. Але ну я ж не можу це, якщо його немає, ну звідки я його візьму? Вичерпано за стільки. Ну так, років. Тобто це перегоріло і ну навіть попелу вже не було, розумієш, розвіяло вітром і не знаю куди. Тарас в першу чергу мене зацікавив як людина для дружби, для спілкування, тому що коли ми познайомилися з ним, мене здивував, скажімо, приємно здивував його погляд на всесвіт, на людство, його сприйняття життя. Сенсу життя, ролі. Тебе зустрілися. І наші перші. Ми знайомі були ще в Києві, але це такі були зустрічі дуже короткі і ні про що. Далі ми зустрілися на концерті в Славському, куди він мене запросив співати. Ми приїхали з Вадимом туди. Там дуже велика компанія була. Ми відпочивали в Карпатах 3 дні. Всі їздили в гори, гуляли і так далі. Тобто це... Дуже класні дні були. І от там на вечірці, ну, скажімо, вечір був, та, така вечеря, коли Тарас сказав якийсь тост, і він там прочитав вірш Шевченка замість тосту. От тоді я так прислухалася. Тому такий маленький хлопчик, я не знала, скільки йому років тоді. Мені здавалося, що він набагато молодший за мене. І вірш Шевченка, і так, і тут, як він спілкується, про що він говорить, як він висловлює свою думку. То мені було цікаво поспілкуватися з ним. І після повернення в Київ я прямо йому сказала, що я хочу поговорити про такі теми. Мені дуже цікаво. Ну, це в певній мірі духовні погляди на життя. Тому що мені дуже потрібні були люди, з ким я можу про це поговорити. Мені прям як повітря це потрібно було. І от ми зустрічалися і говорили, ми гуляли просто по познякам, там, де я жила, і просто по півночі гуляли. Ти ділилися з Тарасом своїми переживаннями з приводу відносин з Вадимом? Звісно. Що він тобі говорив? Він все прекрасно так знав. Що він тобі радив? Та він не те, щоб щось радив. Я могла просто поділитися з ним, він вислухає, та й все. Ми не планували відносин ще як таких. Це були просто дружні відносини. Скажімо, люди, які можуть поговорити на такі теми, на які ми не можемо ні з ким більше говорити.
Як дві душі більшою мірою. Так. От ви були друзями. Потім ти ще думала про те, повертатися, не повертатися до Вадима. І як ти, от пам'ятаєш той день? Ти не думала вже. Ну, ти ж ділилася з Тарасом. Я не думала, я розуміла, що ну, стільки три роки я намагалася відродити в собі якісь почуття. Це просто я втомилася, знаєш. Я втомилася від самої себе, що я сама себе просто гвалтую це. Заставляю думати не так, як є насправді. Я думаю, що люба жінка мене зрозуміє, коли ти на якихось чоловіків дивишся просто, як на чоловіків, з якими класно співпрацювати, спілкуватися, не знаю, дружити, на вечірки ходити. А є ті, на яких ти дивишся, і от одразу думка, я хочу від тебе дітей. Ну, тобто ти навіть її не усвідомлюєш сама. Але чомусь всі твої слова і всі твої дії, вони чомусь якби спрямовані саме на такий результат. Я не думала ні про дітей, ні про що до цього, розумієш? І от коли ми вже там зустрічалися з Тарасом певний час, я розумію, що я би хотіла такого батька для своїх дітей. В певній мірі я зрозуміла, що у мене з'явилася людина, яка мене бачить. І мені хотілося, щоб мене бачили, щоб мене помічали, щоб мене чули, щоб мені відповідали. Чи були у Тараса ревнощі до твого минулого, до відносин з Вадимом і до того, що він не міг зміритися і намагався все ж таки тебе якось там повернути, чекав? Як ви це розрулили? Мабуть, це не ревнощі, а просто коли ти бачиш, що з твоєю коханою людиною співпрацює хтось, хто може іноді недооцінити, принизити чомусь. Хоч він цього і не бажає, але для цієї людини, твоєї близької, це так. Тому що ця близька людина, вона ділиться з тобою цим. Тобто, коли ти знаєш більше внутрішній стан, емоційний, психологічний тієї своєї коханої людини, та, як реакцію на ту людину, то в певній мірі так у мене будуть бажання, щоб ця людина зникла з життя моєї коханої людини і мого, тому що ми разом. Тільки от в такому плані Тарасу хотілося, скажімо, щоб я припинила відносини любі з Вадимом. Дуже можливо, так. Але ревнощів, ну, я не знаю. Тарас дуже спокійний до таких моментів. Він все розуміє, він такий самий творчий, такий самий глибокий, такий самий красивий чоловік, у якого так само багато фанаток. У мене навіть не стільки там, я знаю мало чоловіків, які би там мені якісь такі і мої фани, які висловлювали би компліменти з приводу того, яка я красива жінщина. От, але що стосується Тараса, це, по-перше, чоловік. Чоловіки завжди були більш привабливі, їм завжди більше уваги, ніж жінкам, тому що жінок більше на сцені. А чоловіки – це як дефіцит, як наші квіти такі, яких треба оберігати, пилиночки здувати і так далі. Тобто всі жінки, а особливо, якщо вони ще діячі громадські, то це взагалі, то це ж позиція, це чоловіча позиція, як сімейного чоловіка, як громадянина, як людина, яка там в політиці розбирається, яка має свій погляд, свою думку конкретно, тобто він не чекає від когось якоїсь думки і потім її розповідає як свою, а він має свій погляд на все. І це цінується завжди. Чи запитувала ти в нього про його досвід відносин до тебе? У нього дуже, скажімо, багатий досвід в певній мірі, що стосується саме фізичного характеру. Довгих відносин у нього наче таких не було. Але ну, мені не дуже цікаво. А чесно. Ти ревнива? Можливо, це можна назвати ревнива. Коли я не отримую уваги довго, та, то у мене може бути якась незадоволеність знаєш, проявлятися. Вона проявляється тим, що я починаю порівнювати. З кимось? Що я, чому я не можу це отримати, а хтось може це отримати. Давай сюди, їжай.
Тобто я не можу бути в Києві, а ти можеш бути тут. Будь ласка. Ну, а були, я не знаю, там якісь конфлікти, суперечки, от на фоні ревнощів до того, що, ну, Тарас, і мені б так не хотілося, щоб так багато жінок тобі писало в телефоні. Ні, таких суперечок не було. Була певна ситуація одна. Це ситуація на гастролях якось вона була? Чи... Ну, я не можу вам розказати про цю ситуацію. Це було, скажімо, з моєї сторони. Я була винна. Угу. Щось надумала? Чи навпаки ти була? Та я не знаю навіть, як це назвати, надумала я чи що це. Це мене трохи повернуло, знаєш, з небес на землю. Та я просто десь літала, десь таке бачила щось таке гарне, красиве, потім так пам. Ва. Тобто це на фоні ревнощів? Просто ти постійно себе цим тригерила, чи як? Давайте опустимо це. Ну це ж найцікавіше, тому що в мене буде наступне запитання. Ну, це дуже особисті речі. Особисті, так? Да? От після цієї ситуації точно, ну, тобто, ні ревнощів, ні сумнівів, тільки сум, коли ми скучаємо один за одним. Тільки ось це є, і коли його занадто багато і занадто довго, тоді може бути якийсь сплеск емоційний, незадоволення того, що я взагалі-то хочу бути жінкою. Коли ви почали вже будувати ваші відносини, ти наскільки ти відчувала там би одного рівня в творчості, наприклад? Мені просто здавалося, що ти вже була так, після Євробачення, вже так, зірка я, і так момент, далі. На той момент, коли ми почали зустрічатись, так, звісно, я була відоміша і популярніша, ніж Антитіла. Моя популярність почала падати з народженням дітей. Коли другий з'явився, з одним же було так, брикалася десь на поверхні. А потім, але я абсолютно щаслива від того, що в мене прекрасні діти, і я готова їм віддавати все, що я можу віддати. Звісно, що пориви душі, коли хочеться творити, і хочеться співати, і ділитися з людьми тим, що ти створюєш, воно нікуди не зникає. І це так само треба робити, наскільки це виходить і можливо зараз. Ти не розглядаєш це як комерційний проєкт, ти більше це робиш так, для душі. Так, і всі продюсери мені кажуть, що це погано. Ну, конфлікти через війну з чоловіком були? Суперечки, непорозуміння? Були суперечки про той момент, коли вони вже вийшли з фронту. Вже їм дозволили бути на культурному фронті. І от я його питала, чому ти не приїздиш? Чому ти не приїздиш? Бо я не можу зараз вилетіти, бо у мене я подала ці документи, щоб отримати дозвіл на роботу тут. ТПС оцей. І я не можу вилетіти, тому що останній раз, коли я прилітала вже із Києва в Америку, мені почали на митниці задавати питання, що, а чого ви літаєте, якщо там небезпечно? А у вас троє дітей, а ви тут знаходитеся уже скільки, а і так далі. Ну, тобто, і я розумію, що ну, я просто, мене просто не впустять назад, якщо я ще раз полечу, але діти то тут. Я не можу. Я не можу полетіти зараз в Україну. У нас сім'я. Я розумію творчість творчістю, але я своєю творчістю зараз жертвую. А ти? Я розумію, що... Ти не надивився і пережив стільки, чого я навіть уявити не можу. І потрібен час на якусь взагалі адаптацію, взагалі усвідомлення себе і так далі. Якусь повернення в якусь інший стан, та? Більш-менш спокійний, врівноважений, гармонійний. От. Але і буває іноді зриває дах мені тут. Коли ось жінка їде в евакуацію з дітьми, чоловік залишається вдома, відбувається якась, знаєш, прірва між в цих відносинах. Це розлучення, це відстань. І, на жаль, більшість українських пар розпадається через те, що просто ну, відстань робить щось з людьми, ну, просто ну, так, і найгірші справи. Це не просто відстань робить з людьми, розумієш? Відстань не робить з людьми. Те, що з людьми відбувається, це
стрес на стресі, стрес на стресі, і потім, коли ти хочеш під якесь крило, ти просто хочеш спокою. Ти хочеш, щоб тебе теж от побачили і почули. Ти хочеш якоїсь уваги до себе, як люба людина цього хоче. Ми не можемо жити просто альтруїстично. Ми егоїсти всі. І ми егоїстично хочемо уваги для себе. Жінки хочуть уваги, як для жінок. І вони ловлять цю увагу, і вони створюють всі ситуації для того, щоб знайти того, хто дасть їй цю увагу. Дасть їй це тепло і так далі. Тобто це просто потреба фізична, мабуть, я не знаю. Були у вас ці кризи у стосунках, коли ти розуміла, що ви віддаляєтесь один від одного, що в собі там десь навіть закрадалися якісь думки, що можливо там він з кимось? Або... Я йому лише задавала такі самі питання, які задаю собі. Тобто, чи ти втомився, чи ти хочеш тепла, чи ти хочеш, щоб за тобою там хтось доглядав. Тому що коли ти звикаєш до одного життя, коли там ти приходиш додому, ти теплий обід, розумієш, це твій будинок, в якому тобі тепло, затишно, тебе обігріють, обцілують. І мені так само хочеться. І йому так само хочеться. Це нормально. І я йому кажу, що там, в холодній квартирі, де немає опалення, як ви можете, все ж таки сюди приїдеш. От. І, звісно, що це якби так між іншим, між строк. Є такі питання, що чи є бажаючі це опалення тобі включити. От, але цінності все одно у нас незламні. Ми посміємося один з одного, що таки дурістіка всяка в голову лізе. Зараз Тарас вже продовжує займатися творчістю, продовжує роботу. Що взагалі планується? Чи планується, можливо, тур Америкою? І ти в останньому інтерв'ю сказала про те, що чоловік скоро має приїхати до тебе. Так, по-перше, він вже приїздив до нас один раз. Це була неймовірна зустріч. Діти просто кричали. Марко так кричав, він так пищав, він накинувся просто на нього. Маруся спочатку, вона не пішла до нього спочатку на руки. Я кажу, це ж тата, от з телефона, а тепер бачиш, він не в телефоні. Бо вона його тільки з телефона і пам'ятає. І от зараз знову ця зустріч, він приїздить на день народження Марка. Йому виповниться 7 років скоро. І звісно, що хочеться і перед від'їздом, минулий раз, може ти ще на пару днів, може перебий білет. Давай, будь ласка. Ні, у мене там тосю. От, але окей. Їдь назад в Київ і роби справу. Що це буде за американський тур, в який відправиться гурт «Антитіла»? Я думаю, що нехай вони самі про це розкажуть. Ну, я навіть бачила дату. Тут є організатори, які зараз займаються підбором залів, міст, в яких це буде відбуватися і коли. Це наступний рік. Це не в цьому році. Олен, скажи, як ти дітям сказала про те, що батько на фронті і я розумію, що, ймовірно, ти не говорила про всю небезпеку і так далі, але все ж таки твій старший син, він то вже це має розуміти. Батько на мене не тому, що він просто в Україні, а тому, що він дійсно воює, тому що він герой. Вони і це розуміли момент... з першого дня, і ці всі розмови, звісно, у нас були. Можливо, з-за того, що і у мене така позиція. Тобто вони в принципі, саме у них немає, скажімо, іншого розуміння. Як може бути інакше. Як може бути інакше, так. То вони не мають з чим порівняти. Вони бачать, що це єдиний варіант. Все. Тому що ти українець. І тому, що на твою країну напали. І ти маєш її захищати. Захищати її для того, щоб ви
повернулися сюди і жили щасливо, радісно, розвивалися і прославляли нашу країну по всьому світу. Щоб ви розумненькі були, щоб ви виховані були, інтелігентні, щоб ви були яскраві і такі, коли вже не будуть плутати «Where are you from?» «From Ukraine». «А, it's Russia?» «No, it's not Russia». Розумієш, як це було раніше? То Russia у нас було все. Ні. Тепер вже не будуть плутати. Я хочу, щоб було так. Я сьогодні з мамою говорила. Кажу, мам, я так сумую. Кажу, от я лягала вчора спати, мені так погано було. Кажу, мені так хотілося, щоб про мене хтось попіклувався. От просто як про дівчинку. Щоб так ножки мені загорнув ковдрочкою, щоб мені тепленько було. Отут під спиночкою так, от, щоб мені так всього хотілося. Що я з вами сумую. І дорослим цього хочеться. Не тільки дітям. І хочеться, щоб і про Тарасика піклувалися. Розумієш? Це звичайні речі. Звичайні, людські, які ми наздоженемо і все це зробимо в три рази більше. Це без сліз, ну, сорі, я не можу це. Олена, ти така людина дуже, я навіть не можу сказати, що ти творча, ти така воздушна, настільки ти відверта, настільки ти красива і внутрішньо, і зовні. Я дуже тобі вдячна за зустріч. І мені... Так. Час попрощатися. І мені дуже хочеться, щоб найскоріше всі сім'ї були разом. Дякую. Це бажання всіх нас. Скоро буде перемога. Ми всі повернулися в Україну. Ти сказала, що в кінці зими я вже їду до Києва. Так. Валізу вже майже, що там збирати, там, мабуть, нічого і не було. Да? Я вже збиралася, буквально місяць назад збиралася, перед тим, як Київ знову почали бомбити. Я бажаю всім нам скоріше повернутися додому і нарешті відсвяткувати нашу перемогу, так як ми маємо це святкувати, і жити в гарній, спокійній, в мирній країні. І тепер головне не забути, якою ціною це все. Це точно. Друзі, я вдячна, що ви додивилися це інтерв'ю до кінця. Моя прекрасна героїня, я дуже тобі вдячна, Олена, не за твій час. Ми зустрілись так, в евакуації. Це дуже цінно. Ти, як мамочка трьох діток, виділила цей час. Друзі, і вам, всій команді, дякую за те, що ви виділяєте час на потрібні речі, які надають, знаєш, нового подиху, нового кисню для того, щоб дихати і чекати, і надіятися, і таки дочекатися. Тому що той, хто чекає і робить щось, і шукає, той завжди знайде. Завжди мені дівчата, і не тільки дівчата, і хлопці, дякують за україномовний контент. І от, знаєш, це просто. Тож, друзі, будь ласка, поставте лайк. Дуже вас прошу, от кожен, хто подивився це відео, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть коментар, тому що будь-яка ваша активність під цим україномовним контентом, вона просуває це відео в рекомендації і його бачить якомога більше людей. Ми маємо бути в тренді кожного дня. Тому що ми говоримо про важливе. Так. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую.